Київ з тобою! Ужгород з тобою! Київ з тобою! Ужгород з тобою! Коли нас били палками, то я тоді розумів, що це та плата, яку ми всі платимо за те, що ми були байдужі. І ну, мені з моїми товаришами це додавало сил. І коли сталися основні трагічні події, коли було поранено і вбито багатьох українців на Майдані, я зрозумів, що на цьому влада програла, що пішла точка незвороту, і ця кров, яка пролилась, вона означає їх поразку цієї влади. І ця перемога, вона була дуже трагічна, дуже важка, і навіть неприємно от спогади зараз згадувати про це, але, напевно, тому ця перемога для мене по сьогоднішній день в серці є дуже важливою, дуже значною. Ну, на початку міліція чинила спротив, але ну, потім в ході, коли побачили, їх там насправді і небагато було. Тобто скинули кілька цих, кілька балончиків, перцовки. Ну, так різало трохи очі, але здалося нормально. Тобто, хоча, думаю, що було б краще, якби вони відкрили двері. Ніхто ж нічого не збирався ламати. А так в результаті маємо поломані двері, побиті вікна кругом. І от така от ситуація. Ми крові обійшлися. Тобто... В принципі, багато людей навіть і не очікували, що міліціонери вийдуть. Але ви як бачите, ви самі бачили, що поплескали, привітали їх. Тобто побиті вікна, то таке можемо самі засклити. Міліціонери, настрій на цьому міліціонері був позитивний, правда? Так? Не всіх. Там і посилали нас нахер, вибачте за слово, ну, міліці. Були такі люди, які ну, відверто, агресивно ставилися до нас, але оскільки їх було менше і ситуація, ну, самі бачите, яка була. Тобто ми для них зробили коридор і вони вийшли. Як люди поводяться зараз в будівлі вода? Трощать, нищать, чисто? Ну, є чіткі вказівки про те, щоб нічого, ніякого майна не руйнувати. Тобто ми зараз підійшли туди навниз на прохідну, сказали, щоб повідкривали двері, ну, щоб це просто не провокувало, то, щоб їх ламали. Тобто, ну, і зараз поки все відносно спокійно. Записується в самооборону, можливо, буде чергування. Ми бігли десь чоловік 20, і мужчина біля мене, старший мужчина біг, і раз він лиш падає, кров повністю фонтаном, злоба, ну це страшні речі, ну, вже мертвий.
Ми його взяли, винесли і понесли до Майдану, медпункт, але ну, я думаю, що це вже було пізно. Після чого ми з товаришами повернулися, і там іще ранений був, іще вбитий. Ми їх всіх поступово виносили, десь більше 10 чоловік винесли. Ну, вже трошки заспокоїлися, вже ближче до 10:30 ранку. І ми пішли до інших закарпатців на Грушевського, там, де вони стали уже і перекрили вихід з Майдану, щоб уже натовп не ринув і просто, щоб анархія не почалась в державі. Значить, і до вечора тримали цей кордон на Грушевського. На наступний день нашу сьому сотню вже перекинули на охорону Межигір'я. Що це? Міліція Закарпаття переходить на сторону народу. Я командир Беркута, шалений Василь Васильович. Говорю за всіх своїх підлеглих. Беркут Закарпаття переходить на сторону народу. Малавича Грушевського. От. Це таке відчуття, як, ну, я не знаю, як бліде подобає цього відчуття, це коли у фільмі «Властелін колец» показували Мордор і з усім відчуттям, який спробував режисер передати чорноти взагалі існування людства і нелюдства у Всесвіті, то, мабуть, все мерзенне, яке було, відбувалося за барикадами, осяяне тим полум'ям з того боку. І відчуття братерства, єдності, ті очі тих бабульок із вареничками, із цими, які, ну, тих людей, які були готові без сумніву, це точно віддавати своє життя за майбутнє цієї держави, ну це щось неймовірне. Там були люди із різних куточків України, які стояли тобі плечем до плечу. От. Поруч справа від мене стояв пан якийсь із Чернівців, із Чернівецького університету. Ми з ним дуже чемно розмовляли. Я перепрошую. От. Після того починалася штовханина, а потім ми знову щось говорили. Да. А зліва стояв хлопчина із Одеси. Ну, було цікаво подивитися на оце колективний рух людей, коли попереду на тебе насувається якась сила. От. Хтось боїться, хтось навпаки втрачає взагалі всякий страх. Ну, от таке. А ніякої комунікації не було, тому що ми стояли десь до рана, і там знизу ми бачили. Я пам'ятаю, що повернувся, а побачив, як там вже все, палатки вже прорвали, вже там прийшли, і фактично ми вже стоїмо як це. І так вже люди почали, що все пропало. Ну нічого, казалося, що навіть в ситуації, яка здається безвихідна, завжди є вихід. От. А відчуття під рану вже там приїхало пів Києва і все. У мене були якісь певні зауваження до того, що не зовсім ефективно організовані якісь певні речі, і я давала якісь корисні поради. І після якогось такого доволі тривалого часу нашої роботи людина з комендатури сказала, ну, на всю залу, тобто мені вже не було куди відкручуватися, у мене вже не було варіантів з'їхати. Послухала, як я там всім роздаю ці поради, і кричить: от у вас буде, як вас звати? Там Лариса. Лариса, ви будете головна на кухні. І варіантів, забиратися від тагеті, у мене вже в принципі не було. Ну, звичайно, що було трохи страшно, тому що власне в КМДА там був шалений потік людей. Там працювалося реально 24 години на добу. І там треба було все просто ставити на такий потік, тобто у нас перерв не було. У нас було 15 хвилин для того, щоб зробити санобробку приміщення, поприбирати кухню і так далі. Але якось вийшло. Причому там були старші люди. У мене не було цієї такої штуки, що я можу командувати старшими людьми, тому що вони, ну, я там роздаю поради, де там помий посуд або ще щось, але ні, люди дуже чітко якби субординувалися, дуже все злагоджено відбувалося. І ну, ми так кілька днів пропрацювали і ефективно пропрацювали.
Ну, в сумі 56 днів. Ну, це 5 поїздок. Я не міг постійно бути там, і я переїздив. І знов переїздив, почергував, попрацював і їхав знову. В найгостріші періоди купував квиток і їхав. Відчували, що ви там потрібні більше, так, ніж тут? Так. Особливо під час першого силового протистояння вже, коли мирний Майдан перейшов у активні бойові дії, це на Грушевську. Власне, тоді навіть моя сестра приїхала зі мною, і ми разом там були, ще один студент нашого колеги, син. І ми так троє в одному медпункті, прямо на Грушевську, працювали, надаючи допомогу пораненим. Це перше в житті, я взагалі побачу поранених, слава Богу, в Ужгороді. Таких речей ніколи не доводилось бачити. Ну, тоді це був шок. Вперше контузії побачив, мінно-вибухові травми. У мене багато дітей, ну як багато, порівняно багато, четверо. І я знала, що треба відстояти майбутнє своїх дітей. Ну і це мені придавало сили. Під'їхали, там носки загрузили, там ще щось загрузили. Навіть не знаю, що грузили, впакували в машину. І люди посідали, всі були здивовані, що як це жінка за кермом. Ну, кажу, ви не переживайте, я довезу. За 100 кілометрів, приблизно так, 100-150 кілометрів до Києва, у мене почала машина глохнути і не їхати. І тоді зрозуміли, що солярка замерзає у фільтрі. І всі тільки так думають, ну, іще чуть-чуть, щоб доїхати. Ледве-ледве доїхали до Києва, вже дуже повільно. Ну і зразу хлопці пішли в наші намети. Ну, а другі там, давай збиратися, щоб мене якось ремонтувати, бо ввечері я мала забирати людей із Києва і назад їхати. Це я так туди не спала вночі, цілий день там, бо шукали, в чому причина, що цей фільтр треба було поміняти топливний. І там питалися заводити весь Майдан, мене там тігав туди-сюди заводили. А потім ввечері знову людей загрузило і на Ужгород. Майдан дав нам усім шанс, і вікно можливостей ще відкрите, і ми його мусимо використати. Це означає, що всі ці зміни, за які люди виходили на Майдан, за які вони гинули, за які вони були, ну, хтось був поранений, хтось дотепер, хтось просто брав участь у цих подіях, вони... Ми не завершили справу, не можна залишати справу незавершеною. Майдан тлумне тло, взяло його до себе і глуше. Коли він впав у центрі тієї площі, а поля за Майданом не було.